США та Китай заклали основу для завершення торговельної війни. Про це заявили у китайському міністерстві торгівлі після переговорів, які напередодні відбулись у Пекіні. Упродовж останніх трьох днів сторони розглянули питання, які сприяють залагодженню проблем, йдеться у повідомленні. Ще у грудні під час саміту G20 Дональд Трамп і Сі Цзіньпін на 3 місяці відклали запровадження нових мит. Спільну угоду сподіваються підписати до початку березня. Інакше США підвищить тарифи на ввезення китайських товарів у 2,5 рази, пообіцяв Трамп.